Всеукраїнський благодійний фонд «Дню Ренесанс» зробив ще одну добру справу у Смілі. Міський центр соціальних служб отримав дитячі манежі, одяг, ванночки, іграшки та книжки. Ми всі знаємо, яка гарна команда молодих, але досвідчених спеціалістів кожен день працює у цьому центрі безпосередньо з дітьми, багатодітними сім'ями, малозахищеними верствами населення, вимушено переміщеними особами, сиротами та людьми, що опинилися в скрутній ситуації і мають потребу в допомозі психолога. Сьогодні вкотре передали гуманітарну допомогу Центру соціальних служб від української діаспори міста Глостер. За що щира вдячність Ользі Твердохліб, яка змогла зорганізувати. Також наші сміляни долучилися до збору коштів. Ми збирали на паливо для того, щоб цю гуманітарну допомогу доправити в місто Сміла. Дякую щиро всім, хто долучився до збору цих коштів. Тепер всі, хто потребує допомоги, зможуть звернутися до Центру соціальних служб та отримати гуманітарну допомогу.